Сьогодні ми зануримося в атмосферу бекстейджу і дізнаємося, у чому специфіка роботи візажиста на фешн-показах. Макіяж – це частина загального образу, який не тільки гармоніює з колекцією, але й органічно її доповнює. Дизайнери вимогливо підходять до вибору майстра макіяжу, якому довіряють створення б'юті-образів для своїх показів. Важливим етапом у підготовці до показу є тестовий макіяж. Після затвердження провідний мейкап-артист інструктує свою команду візажистів. На великих показах буває більше 3 б'юті-образів для різних типажів та різних кольорів шкіри. Слідкуйте за нашими епізодами.